На Хмельниччину приїхало 9 учасниць із Австралії, Канади, Латвії, Румунії, Бельгії та України. Латвійський амбасадор Джоліта подолала понад 2000 кілометрів. Каже, перед приїздом в Україну координувала рух естафети в своїй країні. Після цього вирішила познайомитись із іншими райдершами. Організувала весь тур. Там каталися і мені дуже сподобалось. Тому що ці дівчата, які приєднались до нас, вони були дуже цікаві. Я не думаю, що змогла би познайомитися з цими дівчатами просто так на вулиці. Тому я вирішила, що поїду далі, скільки зможу. Тому я їду до Румунії. Українська райдерша Ірина Павлюк приєдналась до естафети в Києві. Каже, планувала доїхати тільки до Житомира. Та в останній момент вирішила поїхати разом із іншими учасницями до Румунії. Я приїхала з Києва зустрічати до кордону дівчат. З собою я взяла щось переодягнутися таке, щоб повеселитися ввечері, якщо будемо розважатися. Дощовик, косметичка. Нічого такого особливого немає. Мастило для цепки своєї. З нашої сторони трошки мало дівчат. Якби зареєструвалися, і як ви бачите, їде організатор, і їду я. І дехто там по дорозі приєднувався на дуже короткі проміжки. Австралійка Колет Едлін розпочала подорож із самого початку естафети у лютому в Шотландії. Каже, проїхала 20 тисяч кілометрів. На своєму мотоциклі вона тричі змінювала шини та двічі була на СТО. Планує проїхати естафету до кінця. У естафеті вже прийняло участь 1200 учасниць з різних країн. Я дуже люблю кататись на мотоциклі. Це чудова можливість проїхати кругосвітню подорож і побувати в кожній країні не просто як турист, а як байкер. Естафету байкерші передають від однієї країни до іншої, розповідає український амбасадор Олена Пухова. Каже, український кордон перетнуло більше учасниць, та частина з них повернулась додому. В Україні байкерші відвідали Луцьк, Дубно, Київ та Житомир. Естафету пробіг по всьому світу для того, щоб показати, що дівчата-райдери є, нас багато. Ми маємо свої потреби в екіпіровці, в певній, в якихось для мотоциклів девайсах, спеціальних функціях, наприклад, ми в основному невеликого росту, тому хотіли звернути на себе, мабуть, привернути увагу. Всесвітня мотоциклетна жіноча естафета, додає Олена Пухова, завершиться в Арабських Еміратах у лютому 2020 року. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.